Добрий вечір. Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. Мене звати Наталія Гоман. Піском, бездоріжжям та болотом. Такі траси сьогодні долали 20 легкових автівок і позашляховиків біля річки Десна у Чернігові. Один із організаторів, Дмитро Волошин, каже, це покатушки. І оскільки проходять у Чернігові, називаються Чекатуха. Її бачила наша знімальна група. О пів на 10 ранку у районі Бобровиці в Чернігові збираються люди на позашляховиках. Потім вирушають полем до Десни. Так розпочинається Чекатуха на Десні. Два десятки машин – легкових і позашляховиків – долатимуть сьогодні 5 маршрутів різної складності. Перед кожним заїздом учасники оглядають траси. Перший, найлегший маршрут – туризм. Його долають 10 автівок. Я дивився цю трасу і мені було так стрімновато. Бо не дуже багато досвіду у цьому, тому я думав, що буде так, не дуже, воно так і сталося. Тобто... Насправді траса «Туризм» вона розроблена під менші автомобілі, ми тут просто за геометрією не дуже проходимо, але це весело. Потім учасники переїжджають до іншої траси, називають її «Лайт». Вона для більш досвідчених водіїв, дехто долає її без проблем. Декому знадобилась допомога. Єдина жінка-водій на лайт-трасі – Тетяна Савченко. Интересуюсь я внедорожниками дуже давно. У мене ще не було свого автомобіля. Я приїжджала сюди на з'їзди на звичайному легковому автомобілі. Смотрела сама, нікому було зі мною приїхати. Ну, завжди тягнула, навіть не знаю. На 8-му місяці беременності ми їздили 2 кілометри по снігам вдоль Десни. Ми приїжджали, їздила. Тяжело було вивернути руль, звісно, да. Син привикав. Ну, їздила. До останнього, в принципі, їздила. Штурман Тетяни Савченко, її чоловік Тарас. Изначально она заинтересовалась этой темой, мы еще не были знакомы тогда, и как бы, когда мы познакомились, она уже была в теме, а я так еще учусь, только смотрю, пробую потихоньку. Трасу подружжя долає так. Тормоз! Как бы чуть-чуть разочарована, хотелось лучше, веселее там, повисело там. Но так, в принципе, очень интересно, захватывающий адреналин. Классно, очень понравилось. Трасса очень хорошая. Я считаю, что хватает участникам мужества, машинам силы, моторов, лошадиных сил, чтобы пройти. Потім учасники долають лайт-трасу поблизу води. Після – два найважчі – хард, каже один із організаторів Дмитро Волошин. Хард – це лайтова траса, плюс декілька перегибів, входів-виходів на бруствер, ну, там, де з розгону треба заскакувати просто. Ліворуч у воді, біля самої лодочної станції, там, ну, називаємо це трофі. Болото, багнюка, вода. Просто болото пройти на час. Лайтова траса більше до сухого, по траві. Ну, а хардова вже по воді, по багнюці, по справжній. Сьогоднішні заїзди Дмитро Волошин називає покатушками. Це не є якісь там рейтинги, знаєте, змагання, просто там любительська покатушка. Збираємось поспілкуватися, там, подивитися, щось, можливо, когось нове побачити, якихось доробок, тюнінга, переробок автомобілів для більшої підготовки для бездоріжжя. Заходи робимо, ну, я б не сказав, що часто, ну, десь такі, ось в такому форматі, як сьогодні, ну, в середньому раз на місяць. Більш серйозні, з більшою кількістю машин, з якимись там більш серйозними перешкодами, там, де треба виходити на лебедках, ривками. Ну, можливо, там раз на 2-3 місяці. Ну, не особисто я, а в принципі, там, в регіоні Чернігів, область. Наталія Гоман, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів.